Всім доброго ранку, четвер, 15 червня. І бачите, якщо ще вчора в нас був екватор тижня, то вже сьогодні екватор місяця, першого місяця літа. Але на привід сумувати, ми знаємо, як дійсно вам додати того настрою, додати тих фарб, тих емоцій. Ось вам світанок на 33-му каналі, і от вам Саша, яка дійсно в цьому так само і допоможе. Красою, теплотою, ну і всім професійним, правильно? Однозначно. Доброго ранку, друзі. Ми з Льошею будемо вам у цьому допомагати, тому що сьогодні на вас чекає і наша пані психологиня, і видатні постаті України, які справді є видатними постатями України. Так само багато цікавої інформації, будемо розмовляти на різні теми, в принципі, як і завжди, ну і, звісно, готувати і годувати вас смачненьким. Тому, друзі, розпочинаємо світанок четверга. Всесвітній день захисту людей похилого віку. І всі ми прекрасно розуміємо, що так само і зараз, та й до того це неймовірно важлива тема, адже вони неймовірно потребують допомоги, вони неймовірно потребують уваги. І всі ми прекрасно знаємо, чули, бачили дуже багато прикладів і ситуацій, де люди похилого віку ошукані, скривджені, і ще багато дуже негативних епітетів, які можна підібрати до цього. І в цей день дійсно хочеться звернутися до, я як завжди, до совісті, до уваги, до допомоги їм і дійсно до гідного ставлення, адже ну, не заслуговують вони на все погане. Однозначно ні, знаєте, і люди, які обирають своїми жертвами людей похилого віку, я кажу про якихось махінаторів, допоможи мені, будь ласка. Ну, всі, ви всі пам'ятаєте злочинців, ці... згадала слово. Так, злочинців. Злочинців, от, власне, ці всі люди, які обирають... просто людей похилого віку через те, що вони, можливо, вже не такі в чомусь уважні, що їх легше взяти на гачок, як то кажуть, як би це не звучало. Це просто жахливо. І через те, ну, ми знаємо різні схеми, але одна зі схем, коли людині похилого віку дзвонять і кажуть, що ваша дитина, ми розуміємо, це вже ваш син, там ваша дочка, це вже дорослі люди, потрапили серед ночі, дзвонять і кажуть, ваш син там потрапив в ДТП і терміново потрібно перевести суму коштів величезну, тому що ну, вони там вигадують різне, це просто жахливі речі. І щастить, коли все-таки людина серед ночі якось ще змогла зібрати себе докупи, додуматися, передзвонити там своїм рідним і перепитати, чи все гаразд. А є люди, які просто серед ночі, ну, ми розуміємо, що таке серед ночі розбудити людину, тим паче старшого віку. Ми не в увазі, ми не розуміємо, що відбувається, і часто трапляються жахливі речі. Це тільки одна зі схем. Є схем дуже багато, є дуже багато різноманітних злочинів, які коять. Так само є образи в сторону людей похилого віку, є неповага в сторону людей похилого віку. Візьмемо навіть маршрутки, тролейбуси. Так їде молодик чи молодиця, які собі просто сідають на вільне місце, заходять бабусі, дідусі. Неважливо, хворі вони, не хворі вони. Вони просто люди старші, за вас їм однозначно важче, ніж вам. Ну, ми не будемо вже схилятися до різноманітних хвороб, які має і молодь, давайте поки що це обійдемо. Повага має бути. Ми розуміємо, що серед старших людей так само є люди, які не поважають ні молодь, нікого, і деколи просто вже вважають, що їм там необхідно все, потрібно все, тому що вони люди старші. Ми так само не знаємо, які ми будемо в такому віці. Тому давайте поважати один одного, давайте поважати старших людей і просто ставитися до один одного з повагою. Ну і звісно, якщо ви знаєте якісь такі випадки, коли потрібно захищати цих людей, будь-які випадки, потрібно це робити. Не будьте, знаєте, байдужими і давайте все-таки старатися поважати і любити всіх, хто є на цій землі. Дійсно, пам'ятайте, що ніхто ні від чого не застрахований. Знаєте, Саша розказувала
історії, ці махінації, дійсно, мені згадався короткометражний фільм. Там на кілька хвилин буквально, але особисто мене він вразив, тому що це настільки життя. Це, ну, короткий опис фільму, дуже простий. Людина, яка займалася даним шахрайством, наймала людей, і в неї була ціла компанія, яка так само по ночах обзвонювала пенсіонерів, доводила їх до передінфарктного, інсультного стану, вимагала в них гроші, аби тільки врятувати дитину. Все закінчилося тим, що просто одного дня один із співробітників подзвонив матері того директора. І та історія вилилась боком і проти нього. Тому пам'ятайте про силу карми і творіть добро, вкотре вже до вас звертаюся. Творіть добро і, звісно, посміхайтеся, тому що посмішка, як то кажуть, врятує світ. Ну і сьогодні день сили посмішки. А повірте, посмішка має надзвичайну силу. Скільки вже, я думаю, можливо, з вас в житті своєму помічало, коли ви прокинетеся зранку з посмішкою. Навіть якщо ви прокидаєтеся з поганим настроєм, а ми в змозі це зробити, себе переналаштуєте на потрібний лад, зробите те, що вам потрібно, можливо, вам для того, щоб змінити свій настрій і хоча б трішечки його покращити, потрібно випити горнятку кави. Можливо, вам потрібно вімкнути свою улюблену музику на повну гучність. Можливо, вам потрібно, не знаю, обійняти кохану людину зранку. Можливо, ще. І, власне, ось ці дрібнички в змозі переналаштувати ваш настрій на гарний лад. І тоді обов'язково буде посмішка. Ми взагалі бажаємо вам завжди посміхатися, незважаючи ні на що. Тому що, справді, посмішка – це наша зброя, посмішка – це наша сила. І навіть в найскладніші моменти життя потрібно якось триматися, посміхатися, сміятися, тим паче, жартувати, адже справді без цього ніяк. Тому що якщо ми втратимо почуття гумору, якщо ми втратимо вміння посміхатися, от тоді все втрачено. А коли ми посміхаємося, коли ми даруємо гарний настрій оточуючим, коли ми цією посмішкою, знаєте, як ось так відбиваємо від себе негатив, тому що навіть якщо він на вас летить, а ви посміхнулися одразу, він такий: о, ні, не буду я її чіпати чи його чіпати. Власне, нехай так у вас буде в житті, і хай негатив не чіпляється до вас, лише посміхайтеся. Ну і перед тим, як ми перейдемо до нашої психологині, єдине до вас питання. Кожен з вас був свідком даної ситуації, от переходите ви дорогу, а в машині сидить сім'я, до прикладу. І сидить там дуже красива, дуже сонячна дитина, яка вам просто посміхається. От задайте собі питання, вам стає більш класніше, більш позитивніше, вам хочеться так само посміхатися? Я думаю, відповідь тут зайва. Я додам, тому що ти мені нагадав, таким схожим прикладом, справді, коли діти посміхаються, навіть в найчерствішої людини, в людини, яка в силу тих чи інших обставин не може відповісти взаємністю там дитині, ну різне буває, знаєте, не буду я вам перелічувати все, але наскільки посмішка щира, дитяча, діти не брешуть в посмішці. Вона наскільки просто розбиває в вас всі якісь людяні криги ось ці, і ти просто, ну, і ти не можеш нічого з цим зробити. Тому ці приклади і доводять, що посмішка насправді це величезна сила. Тому майте цю зброю при собі, ну і, звісно, слухайте нашу психологиню, вона дасть корисні поради на рахунок цієї зброї. Посмішка дійсно допомагає нам ставати щасливішими, це однозначно. Звісно, коли людина постійно пригнічена і вона турбується тільки про якісь негаразди, і всі її думки тільки про негаразди і негативізм в різних його проявах, то одної посмішки замало. Але це може бути чудовим початком. І це однозначно працює. Існують техніки для людей, які постійно в негативі, для того, аби переключитися і спробувати бачити у цьому світі більше приємного, 21 день ходити і постійно злегка посміхатись. Це не значить, що ми повинні там дуже сильно реготати. Ми злегка посміхаємось і дивимось на прохожих людей. Тобто на чоловіків, жінок, дітей, всіх, які нам трапляються. Це має бути така
легка посмішка, як маленьке привітання. І люди спостерігали за такими дослідженнями і помітили, що вже з 14-го дня, тобто після 2 тижнів, ця посмішка була не експериментальною, тобто вона не була нав'язливою, бо спочатку людям соромно, вони не розуміють, чого вони повинні це робити, навіщо, їм здається, що з них кепкують, жартують і так далі, що їх вважають дивними. Але вже з 14-го дня людина починає щиро посміхатися. Щира посмішка, вона не така тривала, це всього-навсього 4 секунди десь плюс-мінус, але щира посмішка дає людині задіювати вже, і крім того, що мімічні м'язи обличчя, вона допомагає в дуже важливому аспекті. Краще підходить кисень до мозку і покращується артеріальний тиск, що доведено іншими дослідженнями, додає нам життя. А загалом я хочу сказати для такого простого нашого побутового експерименту, до кого вам приємніше підходити купувати речі? До продавця, який вам посміхається, чи до того, хто хмурий і постійно що вам і так далі? От цих два моменти дуже яскраво відображають все те, про що ми зараз говоримо. І загалом я хочу сказати, що до людини, яка посміхається, яка привітна, приємніше підійти, легше налагодити контакт, менш страшно. Ти відчуваєш, що людині теж це важливо чи потрібно, є віддача, взаємозв'язок в цьому контакті. Загалом можна сказати, що посмішка допомагає дійсно, от зараз у нас дуже багато жартів на цю тему, але насправді то не жарти, що сміх – це наша інша зброя. І дійсно, оці всі приказки, що сміх подовжує життя, вони так само колись вимірялися в експериментах і довели, що дійсно сміх допомагає нам дивитись на цей світ простіше. Дуже багато конфліктних ситуацій зглажується через гумор, але це тоді, коли ми використовуємо гумор, а не насмішку один з одного, тут треба різнити. І я загалом хочу сказати, що якби у цьому світі більше людей посміхалося, то це би було однозначно місто, країна, світ щасливих людей. Бо так ми розпізнаємо ту маленьку радість, яка відбувається, чи велику, в залежності від того, як саме ви відчуваєте. Хочу ще додати один момент. Сьогодні, нещодавно зовсім, на одному з тренінгів одна людина сказала, що а я не хочу посміхатися, для мене це як примус, це як нав'язливе американське, оце, що там всі посміхаються і нещиро. Ми повинні розуміти, що ми говоримо про себе, про свої відчуття. Звісно, якщо ви не хочете, вас ніхто не змусить. Але дійсно в Америці посмішка вважається в цій країні символом привітності. І це використовується як певний символізм. Не завжди то щиро, не завжди то... Але в кожній країні є свої погляди. Є країни, в яких посмішка вважається агресією. І тут потрібно просто розуміти значимість кожної держави і відношення до цього. Але загалом для здоров'я, для вашого гарного самопочуття і для радості рекомендую. Посміхайтеся частіше. Всесвітній день вітру. І зараз я буду вас трішечки налаштовувати на цей, як зараз можна сказати, вайб. Просто закрийте очі і уявіть собі будь-яку набережну. Ви сідаєте на лавочку, неважливо з ким, самі, з родиною, з близькою людиною, з другом. Ви просто закриваєте очі і ви відчуваєте той, можливо, слабкий, можливо, трішечки помірний, можливо, сильний вітер. Але ця малесенька сила стихії, яка може не тільки вилікувати хвору душу, вона може її наповнити. Адже це прохолода, це спокій, це налаштування на це особливе. І все це вітер. Знову ж таки, одна з сил стихії, яка наповнює. Ми можемо дивитися на воду і релаксувати. Ми можемо ходити босими по землі і заряджатися від неї. І ось вам плюс один – це сила вітру. Кажу з власного прикладу, наскільки це допомагає. Тому я хочу, дійсно, щоб кожен з вас знайшов для себе свою індивідуальну локацію.
Зв'язана вона з водою, з землею, з вітром, може з вогнем, неважливо. Просто знайдіть своє таке малесеньке місце сили і насолоджуйтеся ним. Нікому про нього не кажіть. Але якщо є у вас людина, з якою ви не можете цим не поділитися, візьміть просто її за руку, відведіть туди і спробуйте передати це їй. Спробуйте закохати її те, що наповнює вас. Тому я вам цього щиро бажаю, і я так само щиро вірю, що кожен з вас таке місце знайде. Ну, а якщо ви не маєте такої близької людини, якій можете це передати, то ви можете взяти випадкову зустрічну людину на вашому шляху. Ну, звісно, не зловити десь по вулиці, а от в вашому житті випадково зустрілася людина. Так? І просто у мене був такий момент. Я працювала з дітьми, і ми подорожували, власне, горами, джипами. І знаєте, діти весь час, це були старші вже дівчатка, 15-17 років. Діти все знімали на телефон, все, що відбувається навколо. І я розумію, що в цьому є теж свій плюс, тому що ти потім можеш сісти, переглянути ці моменти і так далі. Але в певний момент мені просто захотілося, щоб вони відчули ось цей смак життя, тому що в нашому житті справді є смак. Я кажу, дівчата, ви вже не знімали достатньо, покладіть телефони в карман. Я прошу водія вімкнути на повну одну пісню, яка грала. Якось так виявилося, що вона ще була моєю найулюбленішою і популярною в той час, дівчата теж її любили. І ми включаємо цю пісню на повну. Кажу, дівчата, стаємо на ноги, тому що це були джипи, знаєте, з відкритим верхом. Я думаю, Карпати, ви вже уявляєте цю картинку. Кажу, дівчата, піднімаєтесь, кладете телефони вниз, закриваєте очі, просто відчуваєте силу вітру, про яку ми зараз говоримо, відчуваєте цей запах, відчуваєте все, що відбувається у вас всередині, відкриваєте тоді очі після того, коли ви з'єдналися з собою, і розглядаєте все, що навколо вас. Проходить півроку, це зима, це було влітку, коли я розповідаю, зима, пишуть мені в інстаграмі ці дівчата, одна з них. І дякую за те, що вона зараз зимою не настільки її приваблює те відео, яке вона зняла в той момент, наскільки відчуття, які вона згадала під час того, як вона, власне, відчула ось ці всі такі класні тонкощі життя. Наскільки реально можливо залишити в своїй пам'яті, в своїх клітинах ось ті неймовірні відчуття, власне, відчуття вітру, відчуття того, що ми бачимо навколо і так далі. Робіть так, насолоджуйтеся, тому що це справді можливо і це і складає наше життя. Звісно, фотографії, відео того, що ви бачите навколо, теж потрібно робити. Це так само наші теплі спогади і красиві спогади. Тим паче, що сьогодні Всесвітній день фотографії природи. А природа у нас в Україні неймовірна. Природа не лише в Україні неймовірна. Взагалі, по всьому світу природа – це те, що так вабить, це те, що так потрібно берегти, це неймовірна краса. В кожній країні є щось таке своє особливе, що хочеться побачити, про що ти мрієш, реально мрієш там побувати, побачити і запам'ятати. Запам'ятати і просто реально кайфувати від того, що ти бачив таку красу. Тому фотографуйте теж, особливо в цей день будете десь йти по вулиці, побачити щось прекрасне, фотографуйте. Це теж дуже класно і так само можна запам'ятовувати свої моменти. Ну і так само не забувайте про магію фотографії, адже це оцей малесенький телепорт, який, можливо, фізично не дозволяє нам телепортуватися, але морально, дійсно, ми можемо опинитися в тій локації, яка дійсно вас наповнювала. Ця природа, ці звуки тварин, пташок, які дійсно наповнюють. І в найхолодніші, найсамотніші моменти ви просто берете цю світлину і телепортуєтесь туди. Релаксуйте і насолоджуйтесь. Тому ми завжди закликаємо до позитиву, ми завжди закликаємо до крутих, позитивних і теплих емоцій. Створюйте їх. Створюйте якомога більше. Робіть якомога таких от умовних телепортів. Скрізь, де б ви не були, якісь круті емоції, обов'язково це треба сфотографувати, щоб потім ви могли без всяких проблем повернути ті емоції до себе, чого ми вам всім і бажаємо. Ми будемо переходити далі. Сьогодні Всесвітній день пожертвувань.
І це неймовірно важливо, причому зараз я буду говорити, можливо, такою більш черствою точки зору, але люди бізнесу мене точно зрозуміють. Є таке безсмертне правило, якщо ти не віддаш, ти не отримаєш. І тому ви помітили, що дуже багато мільйонерів, людей то бізнесу, вони займаються благодійністю, вони займаються пожертвуванням, вони знають, що це таке, вони знають, що таке відтік і притік грошей. І пожертвування – це класний етап. Мене дуже тішить, що дане правило працює з людьми, які мають величезні статки. І мене дуже тішить те, що їх не треба змушувати це робити. Це відбувається по їхній власній волі. Це не робиться заради рейтингів, не робиться заради статей. Хоча всі ми прекрасно розуміємо, що є такі люди, які так само цим займаються. Але ми сьогодні говоримо про добро і про людей, які дійсно цим займаються з власної волі. Наскільки важливі пожертвування? Я думаю, ця тема занадто масштабна, щоб ми її повністю обговорили, тому що яка сфера не потребує пожертвувань? Це надважливо. І якомога більше, навіть я не так скажу, чим більше будуть людей, які будуть пожертвувати, неважливо, це мільйони і мільярди, чи це 5, 10, 15 гривень, тим оцей кругообіг, який відбувається на землі, він буде більш-менш повний. Тому що є безсмертне правило, скільки б ти не заробляв, ці гроші на той світ ти не забереш. Тому, дивіться, бачите, сьогодні ми просто як рівно йдемо. Творіть добро, віддавайте і наповнюйте не тільки себе, а й оточуючих. І це дійсно вам повернеться. Повернеться тим позитивом, тим саме корисним, що тільки можна. Справді, пожертвування – це річ така, що неважливо, як сказав Льоша, чи віддасте ви всі свої статки, чи віддасте ви 5-10 гривень. В будь-якому випадку вони важливі, в будь-якому випадку вони роблять вас як людину. Всі України, я постійно прирівнюю нас до українців, тому що ми і є українці. Ви в цей час складний, всі зрозуміли, наскільки важлива взаємодопомога, наскільки важлива гривня кожного. Хтось кине там, я маю на увазі, на якусь допомогу, на картки, рахунки, їх зараз безліч, на різні потреби, 5 тисяч гривень, хтось кине 50 гривень, хтось кине 10 гривень, хтось ще 10, хтось ще 20. Ми розуміємо, що це все збирається величезна сума, величезна допомога, яка зараз дуже необхідна. Тому, справді, це дуже хороша справа. І, надзвичайно, я поважаю тих людей, які не кричать про те, що вони роблять. Вони допомагають, допомагають різними силами. І не кричать про те, не публікують всюди, що вони там допомогли. Хоча в цьому нічого поганого немає теж. Але все ж, кожна людина робить так, як вона відчуває. Якщо вона відчуває, що їй потрібно цим поділитися, я вважаю, нічого поганого в цьому немає, адже все-таки, як не крути, вона допомагає. А яка вже мета в цього допомагання, знаєте, ну, це вже на меті людини, знаєте, на її совісті і так далі. Головне, що допомога робиться, пожертвування робляться, і це надзвичайно. Тому ми закликаємо усіх все-таки допомагати один одному пожертвуваннями, не пожертвуваннями, просто добром. Давайте ділитися добром, і тоді, можливо, цей світ стане добрішим все ж. І зараз пропонуємо дізнатися вам, наші глядачі, більше про людей, які робили в історії світу найбільші пожертвування. Звісно, це не звичайні пересічні люди, але все ж там величезні цифри, тому пропонуємо разом із нами дізнаватися про них більше.
Журнал Forbes опублікував рейтинг 25 найбільш щедрих американських мільярдерів. Видання підрахувало, скільки вони витратили на благодійність за все життя. Сумарно мільярдери з цього списку направили на благодійність 149 мільярдів доларів, а їх загальні статки оцінюються в 799 мільярдів доларів. Перше місце в рейтингу займає Уоррен Баффет. Він направив на благодійність 42,8 мільярдів доларів. Він виділяє пожертви на розвиток охорони здоров'я та боротьбу з бідністю. Зокрема, Баффет щороку підтримує фонд Біла і Мелінди Гейтс. Саме він разом із Гейтсами у 2010 році запустив ініціативу The Giving Pledge, закликавши американських мільярдерів направити на благодійність хоча б половину своїх статків. Баффет у свою чергу пообіцяв віддати на ці цілі понад 99% власних статків. Соратники Баффета по ініціативі Біл і Мелінда Гейтс розташувалися на другому місці рейтингу. Їх статки оцінюють 120,7 мільярдів доларів, а загальна сума пожертвувань в 29,8 мільярдів доларів. Їх фонд став фінансувати дослідження, спрямовані на боротьбу з COVID-19. Подружжя пообіцяло за 2 роки витратити на це 1,75 мільярдів доларів і надати інструменти для боротьби з пандемією нужденним у всьому світі. Третє місце в рейтингу зайняв фінансист Джордж Сорос. За своє життя він пожертвував 16,8 мільярдів доларів, а його статки оцінюються у 8,6 мільярдів доларів. Його фонд «Відкрите суспільство» діють у 120 країнах світу. Приділяють увагу демократії і захисту прав виробників. Тільки в 2020 році на ці напрямки він виділив 140 мільярдів доларів. Крім того, в минулому році він направив 1,2 мільярдів доларів на боротьбу з дискримінацією, захист прав людини і підтримку журналістики. Коли почалася пандемія COVID-19, Сорос пожертвував 37 мільйонів доларів на медичну допомогу нелегальним мігрантам у США, які не могли звернутися до лікаря в країні. Після загибелі афроамериканця Джорджа Флойда Сорос виділив 220 мільйонів доларів на підтримку лідерів руху Black Lives Matter на території всієї країни. Колишній мер Нью-Йорка Майкл Блумберг зайняв 4-й рядок рейтингу. Його статки оцінюють 54,9 мільярдів доларів, а загальна сума пожертвувань – 11,1 мільярдів доларів. Блумберг зосередив увагу на змінах клімату та громадській охороні здоров'я. За останні 10 років він направив понад 1 мільярд доларів на скорочення споживання тютюну, а в 2018 році повідомляв, що перевів 1,8 мільярдів доларів університету Джонса Хопкінса, тепер відомому всьому світу через статистики по коронавірусу. Його фонд пожертвував на боротьбу з COVID-19 понад 330 мільйонів доларів. У 2021 році в рейтингу найбільш щедрих мільярдерів з'явилася колишня дружина засновника Amazon Джефа Безоса Маккензі Скотт. Вона зайняла 6-е місце, пожертвувавши понад 5,83 мільярдів доларів організаціям, які борються з расовою, гендерною та економічною нерівністю. Статки Скотт оцінюються в 55,2 мільярдів доларів. Засновник Facebook Марк Цукерберг і його дружина Пріссіла Чан зайняли 10-те місце в рейтингу із загальним обсягом пожертвувань в 2,7 мільярдів доларів при статках у 90 мільярдів доларів. У сфері їх інтересів – підтримка науки, освіти, чесних виборів і правосуддя. Однак у 2020 році вони зосередили увагу на боротьбі з COVID-19 і виборах. Їх фонд виділив на розробки проти коронавірусу більше 100 мільйонів доларів, а на підтримку чесного голосування на виборах – 400 мільйонів доларів. Я щаслива, що оголошую цього іменинника, людину, яка народилася в цей день, визначна, видатна українська людина, видатний українець. Сьогодні народився Іван Миколайчук. Ви знаєте, ми часто вам говоримо, що це людина – Україна. Ну, але, знаєте, хочеться і про нього сказати так само, але він на щабель вищий. Тому що це настільки талановита людина, яка несла у собі Україну у всіх стрічках, де він був, у всіх сценаріях, де він творив. Це надзвичайно українська, проукраїнська людина. Я нещодавно була в одному з міст України, ну, власне, в Чернівцях, до цього міста він має відношення. Там є центр Івана Миколайчука. Це творчий простір, де люди творять. Власне, там все пов'язане із ним. Навіть на стіні є мурал на честь Івана Миколайчука. І це дуже крутий простір. Справді, там навіть працює моя знайома. Дуже круто, що молодь
а там працює молодь. Молодь дотепер поважає цю видатну українську постать і справді розуміє, наскільки всього вона зробила для українського. Досі навчаються актори акторській грі, власне, Івана Миколайчука. Я можу багато говорити про цю людину. Справді, вона надихає. Хтось не зрозуміє цю творчість, тому що деяка молодь не розуміє зараз такої творчості. Зараз трішечки інше бачення взагалі творчості, та й в кожного воно своє, але все ж ця людина зробила дуже багато для українського творення, власне, творчого. А це дуже важливо, як на мене. І дуже важливо і знайомитися з видатними українськими постатями, тому ми ласкаво просимо до перегляду, знайомтеся і знайте трішечки більше. Іван Миколайчук – український кіноактор, кінорежисер, сценарист. Народився 15 червня 1941 року в багатодітній селянській родині. Одним із 13 дітей. Дехто з його братів і сестер досі мешкає в селі Чорторія Чернівецької області. У селі відбудували батьківську хату Миколайчуків, облаштували під музей-садибу. З 12 років грав у сільському самодіяльному театрі. Закінчив середню школу в селі Брусниця. Її дерев'яне приміщення збереглося, а в новому приміщенні тепер діє музей Івана Миколайчука. 1957 року закінчив Чернівецьке музичне училище. 1961 закінчив театр-студію при Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. 29 серпня 1962 року одружився з акторкою того ж театру Марією Карпюк. З 1963 по 1965 навчання на кіноакторському факультеті Київського інституту театрального мистецтва імені Карпенка Карого, майстерня Івченка. В кіно дебютував ще студентом у курсовій режисерській роботі Леоніда Осики «Двоє». Загальне визнання Миколайчукові принесли ролі молодого Тараса Шевченка у фільмі «Сон» та Івана Палійчука «У тінях забутих предків». Знімався в них одночасно, також навчаючись на другому курсі. «Тіні забутих предків» здобули 39 міжнародних нагород, 28 призів на кінофестивалях, із них 24 гран-прі. У 21 країні увійшли до книги рекордів Гіннеса. У фільмі «Комісари» 1970 року зіграв комісара Громова – людину з загостреною моральною сприйнятливістю і духовним максималізмом. Картина стала помітним явищем в українському кінематографі. Вона довела, що Миколайчук схильний до тонкого психологізму, до несподіваних контрастів і навіть парадоксів характеру. З фільму «Білий птах з чорною ознакою» 1971 року почалася нова сторінка у творчості Миколайчука. Крім актора, він стає ще й сценаристом. У фільмі Бориса Івченка «Пропала грамота» 1972-го був не лише виконавцем колоритної ролі козака Василя, а й фактичним співрежисером. Працював над музичним оформленням фільму. Картину супроводжували пісні у виконанні тріо «Золоті ключі». Ніна Матвієнко, дружина Марічка Миколайчук, Валентина Ковальська, у створенні якого Миколайчук відіграв не останню роль. «Пропалій грамоті» він дав нове життя звучанню бандури. В жодному фільмі не використовувалися такі можливості цього інструмента. 1970-х років почалися гоніння на діячів української культури. Випроводили з кіна, потім заарештували Сергія Параджанова. Зі звинуваченням у націоналізмі зіткнувся й Миколайчук. Вперше це сталося ще 1968 року під час зйомок фільму «Анечка». У відповідь Миколайчук спалахнув, намагаючись пояснити різницю між націоналізмом і патріотизмом. Інцидент закінчився доносом у Київ, де Миколайчука кваліфікували як людину ворожої ідеології. Ще більше ускладнилася ситуація після фільму «Білий птах з чорною ознакою». Стрічку, що здобула золотий приз Московського міжнародного кінофестивалю, сприйняли як мало не випад ворожих націоналістичних сил. Акторові не раз доводилося пояснювати свою позицію в різних інстанціях. «Тіні забутих предків» на довгий час фактично заборонили до показу. «Пропала грамота» вийшла на екрани лише наприкінці 1980-х. Івана Миколайчука поступово майже відлучили від творчого процесу. Впродовж 5 років за вказівками партійних бонз його прізвище викреслювали з більшості знімальних груп. Хоча багато режисерів хотіли бачити актора у своїх фільмах. Лише 1979 року завдяки заступництву секретаря з питань ідеологічної роботи Харківського обкому КПУ Володимира Івашка вдалося отримати дозвіл на зйомки фільму «Вавилон-20» за романом Василя Земляка «Лебедина зграя», в якому Миколайчук виступив сценаристом, режисером, актором
режисером і навіть композитором. 1980 року картина здобула приз за найкращу режисуру на Всесоюзному кінофестивалі у Душанбе. Наступний фільм «Така пізня, така тепла осінь» 1981 року, режисером якого був Миколайчук і сцени, з якого раз у раз перезнімалися з ідеологічних міркувань, уже не мав такого успіху, як «Вавилон-20». У 1983-му Миколайчук створив сценарій картини «Небелиці про Івана». 1984-го готувався до роботи над фільмом за цим сценарієм. Але постановку «Небелиць» дозволили тільки восени 1986 року. Однак через важку хворобу актор почати зйомки так і не зміг. Фільм зняв 1989 року уже по смерті Миколайчука Борис Івченко. Актор помер від раку шлунка 3 серпня 1987 року. Черга сніданків. Сьогодні сніданок буде дуже смачний. І ви переконаєтеся в цьому, і сперечатися зі мною точно не будуть. Тому що це швидко і це неймовірно смачно. Наскільки це соковито. Ви з перших кадрів закохаєтеся у цю страву і обов'язково і спробуєте її на власній кухні. Тому записуємо наш черговий смачний і неймовірний рецепт. Сьогодні на сніданок незабутня страва з фаршем, тож давайте готувати. Беремо 300 грамів будь-якого фаршу, трішки нарізаної кінзи, дрібно порізану цибулю. Далі солимо і перчуємо за смаком та перемішуємо все. На крупній терці натираємо 100 грамів сиру. Беремо лаваш та обмочуємо у воді, щоб він не зламався, викладаємо фарш. Зверху трішки сиру і все завертаємо. Так повторюємо з рештою лавашів. Далі добре розігріваємо пательню. Будемо обсмажувати сніданок на сухій сковорідці по 4-5 хвилин з кожного боку. Зверху змащуємо вершковим маслом. Ось і все. Сніданок готовий, а отже саме час куштувати. Смачного! Гороскопи. От ще залишилося на наш кінець. Обов'язково ми маємо вам їх розказати, показати. Ви обов'язково маєте дочекатися світу, тому що сьогодні нові передбачення. Так як сьогодні вже четвер, ми вже помаленьку, знаєте, рухаємося до вихідних, обов'язково потрібно розуміти, як поводити себе в останні дні цього тижня. Тому що ми всі розуміємо, що під кінець тижня робочого ми вже трішечки втомлені, може хтось не виспаний, може ще щось. І потрібно розуміти всі тонкощі, власне, своїх передбачень і свого життя. Тому, друзі, слухаємо уважно, можливо, сьогоднішні передбачення вам допоможуть. Овен. Овен сьогодні буде справжнім згустком емоцій, через що можливі конфлікти на роботі і з близькими людьми. Почніть цей день із медитації, а протягом дня не перенавантажуйтеся. Телець. Телець сьогодні буде занадто гостро реагувати на будь-які зауваження щодо його особистості. Образливість його не знатиме кордонів, тому є ризик посваритися з кількома друзями. Близнюки. День буде нестабільним у сфері творчості і любові, роботи і доходів. Але гарний час в особистих справах, а після обіду удача в організаційних і фінансових питаннях. Рак. Сьогодні рак перейматиметься питанням грошей, точніше їх нестачі. Брати кредити зірки вам строго не рекомендують, краще знайдіть собі невеликий підробіток. Лев. Сьогодні леву зірки рекомендують тримати свою думку при собі і вирішувати питання, не сунувши ніс у справи оточуючих. Спасибі вам за це ніхто не скаже. Діва. Сьогодні діва буде відчувати, що не в силах змінити обставини, якби цього не хотілося. Тому найкращим рішенням для вас буде розслабитися і плисти за течією. Терези. Терези сьогодні цілий день будуть нарікати на вселенську несправедливість. Яким би жорстоким не здавалося вам життя, пам'ятайте, що ви завжди в силах його змінити в кращу сторону. Скорпіон. Сьогодні всі думки і плани Скорпіона будуть відрізнятися дивовижною ясністю і чіткістю. Це сприяє вирішенню всіх нагальних питань. Саме цьому зірки радять вам присвятити день. Стрілець. Сьогодні вам загрожує не стійка ситуація в суспільному і сімейному житті. Проявляйте об'єктивність у відносинах із близькими людьми і діловими партнерами, контролюйте витрати. Козиріг. Будь-яка спроба тиску на козирога сьогодні здатна викликати справжній вибух. У спілкуванні рекомендується максимально згладжувати всі гострі кути. Водолій. День вимагає концентрації, уваги на робочому процесі і своєчасності виконання справ. Досягти компромісу з партнерами і членами сім'ї легше після обіду. Риби. Зберігайте душевний
спокій. Виключіть будь-які соціальні контакти, крім найближчих вам людей. Ну, ось і все. До четверга ми вас підготували. Тепер вам залишається провести його з добром, з позитивом, з атмосферою. Шукайте вітер, насолоджуйтеся ним. Робіть світлини, готуйте смачні сніданки. Займайтеся обов'язково благочинністю, творіть добро і давайте робити один одного набагато кращим. І ми сподіваємося, що світанок вам у цьому допомагає, підказує і дійсно так підштовхує на правильний шлях. І щоб завтра вже розпочати свій день правильно, ви знаєте, куди приходити, ви знаєте, кого вмикати і який телеканал. Як не знаєте, я вам скажу, 33-й телеканал, 7 ранку, світанок на 33-му буде тут. В його обличчі будемо ми з Льошею, будемо вас чекати, ну і звісно, знову ж таки, заряджати на прийдешній день. Тому до завтра, друзі, бажаємо вам гарного дня!